Сьогодні по обіді у торговельно-розважальному комплексі «Сонячна галерея» відбулися навчання з евакуації населення при надзвичайних ситуаціях. Увага! В будівлі виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, покинути приміщення. Согласно розпорядженню Кабінету міністрів, 3 дні в нашому місті проходять учення по громадянській обороні. Вони проходять не тільки в місті, а й всій області. Ми відрабатуємо багато питання, які зв'язані і з роботою торгово-розвлекательних комплексів, общежитій, домов. Об'єктом для відпрацювання навчальних дій рятувальних служб став один із торговельно-розважальних комплексів. «Сонячна галерея була вибрана не случайно, так як це один із крупніших гіпермаркетів міста Кривого Рога, крупніший гіпермаркет Саксанського району, і кількість посетителей, які проходять в сутки, перевищає кілька тисяч чоловік. Тому в випадку виникнення таких ситуацій, я впевнений, що після проведення таких учень, весь персонал, служби районної будуть в повній готовності». Мета навчань – перевірити готовність до оперативного реагування під час надзвичайної ситуації всіх рятувальних підрозділів міста та співробітників торговельного комплексу. «Ми ставимо за мету те, щоб керівництво даного об'єкту, а тут більше 100 підприємців, які знаходяться в одній будівлі, щоб серед них було порозуміння, що це таке цивільний захист і що врешті-решт вони несуть відповідальність за тих громадян, які знаходяться в даному будівлі під час». У місті діє єдина ланка з питань цивільного захисту, до якої входять органи управління і сили реагування, що працюють в цілодобовому режимі. Пожежно-рятувальний підрозділ, підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій, воєнізований гірничо-рятувальний загін, служба охорони громадського порядку на базі полку патрульної поліції та підрозділ медицини катастроф – всі були задіяні сьогодні та продемонстрували готовність до завдань в умовах надзвичайної ситуації. Олена Павловець, Вадим Діденко. Цей день.